Внаслідок перемоги українців в народно-визвольній війні під проводом Богдана Хмельницького Україна виборола незалежність від Речі Посполитої. Проте останнє не змирилося з такою відчутною втратою. Ще півстоліття вирувало Україною полум'я війни та повстань. Врешті-решт, потерпівши поразку, Росія, до складу якої входила частина України, змушена була підписати зі своїми супротивниками Польщею та Туреччиною мирні угоди, за якими було остаточно поділено Україну. Лівобережжя залишилося під царським протекторатом, а правобережжя, як і півстоліття тому, було частиною Речі Посполитої. Але боротьба українського народу не припинилася. Тепер вона набула іншої форми. Козаччина переходить у Гайдамаччину. Гайдамак в перекладі з турецької означає бунтар, свавільник. Ставлення до гайдамацького руху завжди було неоднозначним. Схизматами, грабіжниками, кровожерниками, різунами були вони в очах польських істориків минулого. Пітно в історії українського народу називає Коліївщину мордовців. Розбійники-вори була переконана більшість російських істориків. Брешеш, людоморе, гнівно заперечив Тарас Шевченко. За святою правду, волю, розбійник не стане, не розкує закований у ваші кайтани народ темний. П'яна голота, все дурне, ліниве, розпусне, не погоджується з кобзарем Пантелеймон Куліш. А Іван Франко називає їх борцями за права українського народу. Ким все ж таки були ті гайдамаки? Щоб з'ясувати, хто з опонентів ближче до істини, звернемося до тогочасних документів. Поміркуємо разом з сучасними істориками, які документально вивчали це питання. В кінці 17 століття, на початку 18 століття створюються передумови гайдамацького руху, передумови виникнення цього могутнього народного руху. Які складові суб'єкти гайдамацького руху? Це їх було три. Це лівобережна Україна, де все-таки діяла якась автономія, де діяли гетьманства. Це правобережна Україна, де практично були втрачені елементи автономії України і автономне Запоріжжя, яке тяжило до лівобережжя, але мало величезні зв'язки і, скажімо так, впливало у визначальній мірі на події, які відбувалися і на правобережжі, і на лівобережній Україні, і особливо на лівобережжі. Отже, початок століття 18-го. На лівобережжі ще зберігається гетьманський устрій, але права гетьмана майже символічні. Кріпацтва ще немає, але вже є багаті землевласники, серед яких українська старшина та російські вельможі. Ворогом гайдамаків ставала вже козацька старшина, яка переставала бути козацькими ватажками і поступово ставала феодалами. Вона феодалізувалася і потихеньку ставала благородним російським дворянством. Це був довгий процес, він зайняв кілька поколінь. Але рядові козаки, рядові посполиті, рядові міщани сприймали це як зраду старим козацьким часам і виступали проти своїх власних старшин. Тому гайдамацький рух був характерний для всієї України, хоч в кожному регіоні була своя специфіка. Але це були ті ж самі гайдамаки. Гайдамаки діяли на всій території України. Від самого початку і до самого кінця. І на Лівобережній, і на Слобідській, і на Південній Україні, яка тоді була під адміністрацією Отаманської порти.
Але епіцентр був таки на правобережжі, і саме дихання народної боротьби, народної партизанської боротьби, саме так було у 18 столітті, в партизанських формах опирався народ по кріпаченню. Була правобережна Україна, там сходилися і соціальні, і національні, і релігійні протиріччя. Правобережжя, нагадаємо, входило до складу Польщі, Речі Посполитої, як її тоді називали. На чолі держави стояв король. Влада його була дуже обмежена тим же сеймом. Будь-який закон відхилявся, якщо навіть один його член був проти. Нерідко проти короля організовувались так звані конфедерації, мета яких була змінити політику короля або посадити на престол бажаного їм претендента. Найбагатші серед шляхти магнати володіли десятками, сотнями тисяч селян і були господарями їхнього життя та смерті. «Вам, холопи, Бог звелів бути рабами своїх панів», звертався до селян магнат Стемпковський. Щоправда, сам родовитий шляхтич рідко вів своє господарство. Частіше він наймав управителя економа або здавав своє село в оренду. Найчастіше орендарями ставали багаті євреї. Тоді вже орендар, а не шляхтич, виганяв селян на панщину. Пан через орендаря накладав норму примусової купівлі горілки в корчмі. І орендареві селянин мусив платити за церкву, щоб похрестити дитину чи відспівати небіжчика. Орендар ставав між паном та селянами і приймав на себе їхню ненависть. Коли шляхта повернулася на правобережжя, то на їхніх землях вже не лишилося працівників. Хто сам пішов на лівобережжя, а кого примусили. І тоді шляхтичі почали приманювати людей пільгами. Люди повірили, почали повертатися. І родилися села, заколосилися жита. Та пільги з часом закінчувалися. І люди знову опинялися в ярмі, з якого вирвалися ще за Хмельниччини. Робити, коли скажуть, і що прикажуть. Робочий день тривав від сходу до заходу сонця. Працювати мусили не тільки дорослі, а й діти, коли ті трохи підростали. До того ж, кріпак не мав ніяких прав ні поскаржитись до суду, ні переселитися в інше село, ні розпорядитись власним добром. Зате пан мав необмежені права. Крім того, православні українці зазнавали утисків як віруючі. Їх презирливо називали схизматами, у них відбирали храми, над ними чинились усілякі наруги. Унія, як компроміс з католицькою церквою, не розрядила напруження. Католицька Польща відверто надавала перевагу уніатам перед православними і цим провокувала конфлікти між ними, застосовуючи політику «розділяй та володарюй». Таким чином здавалося, що у польських українців, як їх тоді називали, захисту перед паном чи економом, орендарем чи ксьонцем не буде ніколи. Але поки жила пані Показаччина, Палія, Хмельницького, поки існувало Запоріжжя, була і надія на допомогу. Не треба думати, що гайдамаків організовувала кошова адміністрація. Ні-ні. Були випадки напади гайдамаків і на запорозьких старшин. Тут соціальний фактор діяв. Але сам дух Запоріжжя, те, що ніяка царська, ні кара, ні милість не могли витравити з Запорозької Січі, оце давало гайдамакам ідейну
і організаційну структуру. Нехтуючи реальною небезпекою, запорожці приїжджали на Правобережжя і згуртовували непокірних та скривджених у гайдамацькі загони. Немов вихор, вони нападали на панські маєтки, містечка, а як вистачало сил, то й міста. Грабували та карали шляхту та їхніх поплічників, знищували боргові та інші панські документи. Вперше гайдамаки офіційно згадуються в 1717 році, а відносно території існує така думка. Певна частина території України відігравала роль ядра, осердя, де зароджувався гайдамацький рух. І ось такою землею стала саме Черкащина, саме територія Середнього Подніпров'я, правобережна її частина. Чому саме тут? На Черкащині, це райони Канева, Черкас, Умані, Лисянки, Звенигородки, розпочинався цей рух. Природні умови, це холодний яр, безумовно, захищені території, це Лебединські ліси, Уманські ліси. Але не це головне. Головне те, що ця територія тривалий час залишалася як самоуправна, вона залишалася тривалий час під владою таких видатних діячів, як Богдан Хмельницький, а ще перед ним Дмитро Вишневецький і так інше. Тобто тут була своя козацька державність, козацька самостійність. Але коли Річ Посполита із Росії розділила цю територію, то почався масований тиск на неї. Навіть був такий завічним миром, ця територія від Канева до Чигирина, від Дніпра до Тясмина повинна бути позбавлена людей. Тут не повинно бути людей. І ось цей тиск на цю територію привів до масового опору. Саме тут функціонували полки Семена Палія, і ми бачимо, що і форми, і методи боротьби гайдамаків на Черкащині, вони носили ті традиції козацького часу, часу Богдана Хмельницького. І форми діяльності гайдамаків носили так, ми зараз можемо по-сучасному кваліфікувати, партизанський характер. Якщо дозволяли сили, гайдамацький загін складався з десятки чи кількох десятків, рідко сотні вояків, вони не уникали бою з польськими регулярними військами. Билися до останнього. Знали, що в разі полону жорстокі тортури та смерть. Оскільки більшість з них були селянами, то чи були вони вправними вояками? Власне, основу коліїв і їх той кістяк, який обріз народною плотню, склали козаки-запорожці, які при негласній підтримці Каша прийшли на допомогу своїм братам по боротьбі. Варто зауважити, що вони прийшли, але заодно і принесли оті всі свої уміння і навички, яких вони навчилися на Січі. І безумовно, що вони цими навичками ділилися і з селянами, які, звичайно, були непоганими воїнами, але слабо навченими. Наприклад, гайдамака добре навчений міг з трьома ножами відбитися від двох списів. Варто зауважити, що козаки, як і гайдамаки, використовували метальні ножі, які кидали на 3-4 метри. Крім того, поляки самі стверджують, що якщо козак з-поміж нас сам один потрапляв, то він 40 людей міг поранити. Ситуація в тому, що саме навичками боротьби і саме навичками військової справи гайдамаки завдячують саме козакам-січовикам. Але хочу зауважити, що не варто плутати гайдамаків як борців і гайдамаків як грабіжників. Були, на жаль, і такі. Звичайно, що більше хочеться вірити, було таких гайдамаків-борців, які боролися за волю України і нещадя, як казали тоді, живота свого. Ще що сказати, що Максим Залізняк із Січі, практично всі командири загонів теж були із Січі. І звичайно, що поляки боялися гайдамаків дуже сильно, принаймні для того, щоб захопити чи знищити гайдамацький загін, поляки повинні були мати, принаймні декілька разів більшу перевагу сил. В противному разі гайдамак або громили Польщу чи поляків, або просто-напросто зникали в навколишніх лісах у Чорному лісі. І далі діяли як і дрібні партизанські загони методом нападу і виснажування сил противника. Ми можемо зауважити, що саме тут
оця назва гайдамаки, це притаманна саме Черкащині. Тут гайдамаки носили цю назву, це слово. Трошечки на захід, на Хмельниччині, Вінниччині, гайдамацький рух носив назву Дейнеки-Левенці. У Прикарпатті – Опришки. Але це, як кажуть, одна похідна їх, одна причина появи, і, власне кажучи, і форми їх боротьби були адекватні. Гайдамацький рух існував майже все 18 століття. Чи могли банди розбійників тероризувати населення краю впродовж такого часу? Як могли уникати кари? Адже їм протистояли добре озброєні професійні армії. Існують документи, які говорять про тісний зв'язок гайдамаків з місцевим населенням. Ті їм притулок не дадуть, і харчі, і дорогу, як треба, покажуть. А як пан допече, то й самі візьмуть кіл, приладнають косу та й стануть до лав месників. Самі гайдамаки архівів не залишили. І тому для того, щоб ці наші твердження не були голослівними, а спирались на документи, нам доводиться звертатися до документів противної сторони, до ворогів гайдамаків. От, будь ласка, промеморія з Київської генерал-губернаторської канцелярії, Генеральної військової канцелярії Лівобережної України. Про що пишуть? Яко небезізвісно, что как во всех заднепрских местах, так и в Крыловской Слободке, до речи, зараз это місто Крылів, обыватели многие про себя порох делают, а понеже, как тамошние, так и заднепрских мест обыватели, многие при пограничных и прочих местах имеют свои пасеки, и приезжающих к ним гайдамаков принимают, и сообщество с ними имеют. И некоторые гайдамаки и пойманы, и уповательно, что, сделав пороху, в тех пасеках его содержат и тем гайдамакам дают. Ну и, відповідно, вимагають каральних заходів проти власників пасік, які постачають боєприпасами гайдамаків. Але гайдамаки одержували від населення не тільки боєприпаси, але й безпеку. Як могли війська діяти проти гайдамацьких загонів, не знаючи, де вони, не маючи провідників? Це дуже і дуже важко. Ну, про подвиг Івана Сусаніна ціла прекрасна опера є. Але таких Іванів Сусаніних на Україні було дуже і дуже багато. Просто, що вони безіменні. От свідчить, знов-таки, інший документ про те, що не можна використовувати місцеве населення як провідників при погоні за гайдамацькими загонами, тому що вони заводять або в нетрі, або водять по порожніх містах, місцях, а гайдамаки вже здиміли. Є, знаєте, і чорна пропаганда на гайдамаків, яку зацікавлені особи проти них використовували. Мовляв, гайдамаки – бандити, розбійники, грабіжники. Живуть тільки для того, щоб грабувати мирних людей. Так от, чи були б оті мирні люди такими помічниками, причому ризикуючи? Бо покарання і гайдамакам, і їх помічникам було однакове. Чи вони б це робили, якби ті були грабіжниками? Якби гайдамацький рух не був формою опору того самого місцевого населення? На Правобережжі гайдамацький рух тричі переростав у всенародні повстання. Вперше це сталося 1734 року. В Польщі після смерті короля Августа II почалася міжусобиця за трон. На підтримку сина покійного короля до Польщі увійшли російські війська, серед яких були і лівобережні козаки. Це стало сигналом українцям до повстання. Багата шляхта для охорони своїх маєтків тримала надвірну міліцію, яка складалася з українських козаків. Більшість з них приєдналася до повстанців, а їхні сотники на чолі з Верланом очолили повстання. Серед найбільш відомих ватажків були і запорожці Медвідь,
грива та моторні. До козаків лавами прибували селяни. Верлан став заводити козацький устрій, вів козацькі реєстри, призначав старшини. Невеликі загони переросли у полки, ті почали громити польські загони та звільняти міста від шляхти. Польський уряд звернувся по допомогу до цариці Анни та наказала своїм військам придушити повстання, що й було виконано. Деякі загони пішли на Запоріжжя чи в Молдавію, щоб весною знову повернутись і продовжити боротьбу. Останній численний загін цієї хвилі весною 1737 року вступив у нерівний бій з нагайцями, які несподівано з'явилися у запорозьких степах. Багато хто з гайдамак склав у цій битві голову. Між великими спалахами не було затишшя. Гайдамаки продовжували діяти слабше, менше, але гайдамацькі загони існували весь час. Гайдамацький рух продовжувався, тільки більший спалах, менший рух. От цим і вони відрізнялись. І різниця була тільки в тому, що, от, скажімо, на правобережній Україні, там ці моменти виступали, і соціальний, і національний, і релігійний. На лівобережній національний і релігійний не діяли, тому що виступали проти своїх власних українських старшин, які становились панами. Але виступали так само активно і так само безкомпромісно. Документів про це досить таки. І в архівах, і опубліковано.